Голос, йолки-палки. А все ж так добре починалось. Ви подавали надії і так багато обіцяли. А потім з'явились гроші. Мільйони, сотні мільйонів бюджетних грошей. Була величезна сума грошей на початку року на рахунку. І майже нуль в кінці року. З грошима прийшли перевірки і виникли питання. Багато питань. Партія «Голос» заплатила кошти за переклад закону про Національний банк на англійську мову, який був доступний онлайн на сайті Національного банку України. А потім і звинувачення. Історія про гроші партії «Голос» і конфлікт з НАЗК є політичною історією. І це насправді погано. Але маємо, що маємо. Ми подивились, кому і за що платила партія «Голос» зі своїх рахунків. Ми поговорили з усіма сторонами конфлікту і маємо констатувати – все погано. Це дуже погано. Ну що ж, запасайтесь сумом і скорботою, ми починаємо. На голосу. Вітання, це Бігус.Інфо, і ми спеціально зі студії приїхали в ліс, щоб можна було... Курва! ...поговорити про партію «Голос». Знаєте, якось не думав, що доведеться робити відео про організацію людей, яких ти давно знаєш, які молода демократія, сили світла і все таке. На яких ти певні надії покладав. В принципі, ви і без мене прекрасно знаєте, як «Голос» утворився, як «Голос» розісрався, потім розісрався ще раз і потім розісрався до мишей. І навіть коли ми вже все зняли і монтували цей ефір, вони розісрались ще раз. Але сам наш ефір, він не зовсім про політичні їхні чвари, він про геть інше. А він про гроші. Партія «Голос», як і будь-яка партія, намагалась не публікувати звіти, як вони ці гроші витрачають. Хоча у їхньому випадку топити за відсутність звітів – це якось прям особливо сумно. Є навіть обґрунтоване припущення, що саме через «Голос» ми звітність партій і не бачимо. Уті-уті, які молоді демократи. Дуже неприємно і сумно робити цей ефір. І це, в принципі, все, що я хотів сказати. А решту розповість вже Маша Землянська. Та пішло воно все. Партія «Голос». От, що перше вам спадає на думку? Що ви взагалі про неї знаєте? Був Вакарчук у Раді, втомився і більше немає Вакарчука у Раді. Був притула в партії, але з партії вийшов. Вони багато обіцяли, красиво говорили і взагалі вони були хороші. А потім вони посварилися, розбилися на дві групи, втратили рейтинг і перша звинувачує другу в роботі на Ахметова, а друга першу в роботі на Офіс Президента. Дуже жаль, що в нас замість донорів, замість спонсорів партії, які фактично не впливали на рішення, ми зараз бачимо, як керівництво партії ходить по каналам олігархів типу Ахметова і просуває їх наративи про те, що держава не зобов'язана оплачувати гроші. Три місяці наші колеги по парламенту, які співпрацюють зараз з Офісом Президента, вони абсолютно адекватно говорять, закон про олігархів, так званий, є поганий, він антиконституційний, а потім голосують за нього. Все так, але це так вже зараз. А чого вони розсварилися? Рейдерство, розбіжності у цінностях. А якщо я вам запропоную ще один варіант, більш приземлений – гроші. Мало хто знає, але питання грошей теж виникало. Гроші, які держава і прихильники політсил віддають на фінансування політичних партій. Тобто гроші платників податків, які «Голос» мав витрачати на партійні потреби. «Голос» отримував мільйони гривень. І частину з них група партійців, за версією інших, могла виводити за сумнівними договорами. Я схильний думати, що справді було зловживання, але чи було, чи ні, має довести, власне, правоохоронна і судова система. Так, ви, напевно, вже здогадалися. В
цій історії будуть сумнівні договори, чужі звіти і мільйонні платежі голосу. Друзі, поки ми їдемо з пейзажки, я хочу усім подякувати, хто нас підтримує. Бо для нас дуже важливі ваші лайки і коментарі. А ще хочу попросити тих, хто дивиться це відео, але досі не підписаний на наш канал, зробити це. Бо нам залишилось зовсім трішечки до 500 000. Дякую. Як фінансуються парламентські партії? Уже 6 років частину коштів їм дає держава з грошей тих, хто платить податки. Решту – донори, прихильники партії або бізнес. Якщо ми говоримо про політику, особливо політику в національному масштабі, вона буде коштувати дуже дорого. В національному масштабі це коштує сотні мільйонів гривень на рік. І ці кошти десь мають братися. Ігор Фещенко разом з колегами з руху «Чесно» аналізує, звідки беруть і куди витрачають гроші політичні партії. Якраз відтоді, як партії почали фінансуватися з бюджету. До середини 2020-го Ігорю і його команді було просто. Партії гроші отримали, раз на 3 місяці відзвітували, куди і на що витратили. Але на час карантину парламент зробив звітування партій необов'язковим. Звітування немає майже вже 2 роки. І державне фінансування вже отримано політичними партіями майже 1,5 мільярда гривень. І наступного року ми будемо мати рекордні обсяги державного фінансування за всі 6-7 років, відколи це фінансування для партій виділяється, і це буде майже 900 мільйонів гривень. Так. Мільйони партіям виділяють, а от куди вони їх витрачають, тепер можна не звітувати. За бажанням. І таке бажання у «Голосу» не виникало десь 1,5 роки. Та, в принципі, майже ні у кого не виникало. Якщо ви ФОП, ви точно маєте пам'ятати цей момент. Торік у березні Рада вирішила, у нас тут карантин, бізнесу важко, тож давайте дозволимо не платити податки і не будемо штрафувати за невчасні звіти. За 2 місяці карантин не закінчився на відміну від послаблень, тож і податки, і вчасні звіти повернули бізнесу. А партіям? Партіям дозволили і далі нікому ні про що не розповідати. Зручно, дуже зручно, коли крутити державними мільйонами можна, а звітувати за них не потрібно. Як ви помітили, в цьому ефірі багато даних від руху «Чесно», наших друзів і партнерів за темами, які стосуються фіндекларації і звіту партій. І в мене є прохання. Під цим відео є посилання на конкурс, в якому вони беруть участь, і всі будуть раді, якщо ви їх там підтримаєте. Є ще одне прохання, тепер вже особисте. Там само. Підтримайте, будь ласка, MotoHelp. Це організація, яка займається допомогою на дорогах і не тільки мотоциклістам, а хто знає, той знає, я 9 місяців на рік на мотоциклі, тому дуже зацікавлений в їх діяльності. Однак вони допомагають всім, вони привозять трішечки допомоги рятування екстреної медицини, а ще вони зараз возять термінову донорську кров у лікарні швидкої допомоги. Тому, якщо вони виграють, то крові стане більше в хорошому сенсі. А взагалі-то нагадаю, що на цьому місці має бути комерційна реклама, замовити яку можна у боті під цим відео. І з січня ми суттєво підвищимо ціни, тому якщо замовити зараз, в наступному році можна рекламуватись суттєво дешевше. До зустрічі! Так, ви вже почули про мільйони, тож давайте зафіксуємо, якими сумами оперує «Голос» і як він за них звітує. У 2019-му бюджетних грошей у «Голосу» не було, але були гроші виборців. Тоді «Голос» надонатив понад 149 мільйонів гривень і справно про них відзвітував. 2020-й. З бюджету «Голосу» виділили 139 мільйонів, від спонсорів надійшло ще майже 60. Коротше, грошей багато, а звітів – ні. Лише за 2 квартали. У 2021-му 81,5 мільйонів запланованих від держави. Про гроші спонсорів невідомо, бо звітів – нуль. На 2022-й – 103,5 мільйони. Теж тільки від держави. Ну а тепер куди ці мільйони пішли? Уявіть, ви написали картину, зробили рамку і поставили вдома на підвіконні. Але за тиждень помічаєте копію вашої картини, але вже у колегів вдома. Копія гарна, бездоганна, але ж це копія. Вам не шкода, ви напишете її не одну таку картину і з радістю презентуєте її колезі. Але ні, колега не хоче вашого безкоштовного подарунку. Колега хоче копію і хоче за неї заплатити. Багато і не вам.
підозри на виведення коштів державного фінансування. Фактично, коли підписуються якісь договори, актами надаються якісь такі, надаються такі документи, які ну, ти не розумієш, на що там були витрачені кошти. Це якась, ну, просто підклали документи для того, щоб пояснити платіж. Ноу-хау у світі політичного фінансування використано голосом, викрито Національним агентством з питань запобігання корупції. Що знайшли перевіряльники НАЗК, а точніше не знайшли? Це те, на що голос віддав 1,3 мільйони. Гроші пішли, акти виконаних робіт є, а от щодо самих робіт є питання. Наприклад, роботи щодо моніторингу ЗМІ та пошуку інформації про політичну активність парламентських партій. А ось ці ж моніторинги та аналізи, але у відкритому доступі, безкоштовні. Це звіти «Опори» – громадської організації, яка, зокрема, моніторить вибори і дотримання виборчого законодавства. Тобто якийсь ФОП, ні, навіть не якийсь, а цілком реальний підприємець, отримав від «Голосу» понад півмільйона за звіти «Опори». Звіти, які «Голос» міг би взяти в інтернеті. Що це, як не виведення коштів? Ви минулого року на 500 тисяч робили роботу для партії «Голос». І зараз ваше прізвище фігурує, власне, у такій судовій справі з «Голосу» з НАЗК. Хотіла запитати, що таке сталося у вас? Чому звинувачують, що саме, власне, ви були тією людиною, яка робила копії звітів з «Опори»? Ні-ні-ні, нічого подобного. Знаєте, зараз дуже незручно, я дуже поспішаю. А коли вам можна перетелефонувати? Ніяких копій я не робив, я виконував чисто свою роботу. Ви робили окремі звіти? Статистику, так. Да. На жаль, понад півмільйона гривень платників податків було списано на осіб, які наче виконували аналітичну роботу. Але це були скопійовані з сайту «Опори» матеріали. Дякуємо, звісно, за високу оцінку якості нашої аналітики, але мова про публічні фінанси. Мало? Давайте ще. Закони. Закони України, рішення судів. Наприклад, закон про Національний банк англійською. За нього та інші переклади «Голос» платив. У другому кварталі – 52 тисячі гривень. Партія «Голос» заплатила кошти за переклад закону про Національний банк на англійську мову, який був доступний онлайн на сайті Національного банку України. Так і є. Ось цей же закон англійською на сайті Нацбанку. Безкоштовно. За переклади чи то копіпасти платили Аліні Кошман. Жінка-підприємиця. Ні, не так. Жінка-підприємець-початківець. Бо свій ФОП вона зареєструвала буквально за тиждень до того, як укласти договір з «Голосом». Ага, от прям створила ФОП і понеслося. За півроку Кошман наперекладала для «Голосу» на 329 тисяч. Я хотіла запитати, що ви перекладали? Ну, чекайте, по-перше, це моя робота. Як я можу вам по телефону зараз перерахувати, що я перекладала? Ну, ви мене вибачайте? Звідки я знаю, що ви журналіст? Цікава деталь. Чоловік успішної підприємиці Андрій Кошман – керівник секретаріату депутатської фракції партії «Голос» у Верховній Раді. Колишній, бо керував секретаріатом недовго – з кінця 19-го по липень 20-го. Десь якраз в той час, поки дружина перекладала. Виглядає так. Договори дуже сумнівні. Продукти теж. А от гроші? Гроші реальні. Зібравши ці та інші кейси докупи, НАЗК вирішило – фінансування партії «Голос» має бути призупинене. Історія про гроші партії «Голос» і конфлікт з НАЗК, на жаль, в сучасній Україні ери Зеленського є політичною історією. І це насправді погано. Але маємо, що маємо. Коротше, «Голос» не погодився, що грошей від держави більше не буде. Пішов у суд і виграв. Ми у Верховному суді зараз чекаємо на засідання, яке має вирішити долю протистояння НАЗК і партії «Голос». Ми абсолютно впевнені в нашій позиції, підтверджено навіть інформацію Нацбанку або тієї ж «Опори», що фактично це їхні продукти, тому ми не бачимо можливості, як Верховний суд може прийняти якесь інше рішення. Касаційну скаргу Національного агентства з питань запобігання корупції задовольнити частково. Рішення Окружного адміністративного суду міста Києва від 9 квітня 2021 року і постанову 6-го апеляційного адміністративного суду
від 30 червня 2021 року скасувати в частині задоволення позовної вимоги про визнання протиправним і скасування накану. Судді вже сказали своє слово, але що це все означає? Суд вирішив повернутися до розгляду фактично спочатку цієї справи для того, щоб надати можливість вже суду і першої, і другої інстанції з'ясувати всі обставини справи з урахуванням тих положень, які будуть зазначені цим судом. Тобто вас знову повертають в ОАСК? Ну, фактично так. Це означає, що крапка в цьому питанні досі не поставлена. У нас є дискусія з НАЗК стосовно того, в яких межах ці повноваження мають реалізовуватись. Ми не оскаржуємо повноваження НАЗК. Повноваження НАЗК зафіксовані в законі. Отже, Верховний суд подумав і вирішив поки не вирішувати, хто правий. НАЗК, яке зупинило держфінансування «Голосу» чи «Голос», тож суд почнеться спочатку. Чому «Голос» боїться втратити фінансування, зрозуміло. Мільйони, сотні мільйонів. Чому «Голос» боїться повернутися до звітування, здається, теж зрозуміло. Наша проблема з НАЗК почалася тільки від нашої порядності і чесності. Бо «Голос» був єдиною парламентською партією, яка в грудні минулого року, рівно рік тому, незважаючи на ковідні обмеження, які тоді вже були, які давали можливість не подавати звіт, ми пішли і подали. Єдині. Відповідно, весь підрозділ НАЗК, який займається моніторингом партій, отримав звіт, і більше інших звітів не було. І, звичайно, вони його розібрали на запчастини. Звичайно, у нас постійно були, якраз тоді почалися внутрішні проблеми, були перетрубації в офісі, хтось подав якісь одні папери, потім хтось подав якісь трошки інші. Це звичайні операційні речі. Але так сталося, що НАЗК проявило, скажімо так, мегапринципову, хоча я вважаю, упереджену позицію, і з того часу ми знаходимося в конфлікті. Ми виявляли порушення у окремих партій, що кошти перераховували за ненадані послуги. Можливо, це тільки припущення наше, що такі ж порушення мають місце і в другому, або третьому, або четвертому кварталі 2001 року. Тобто Новіков припускає, що от таке потенційне виведення грошей з рахунків «Голосу» могло продовжуватися і надалі. І голова НАЗК, схоже, не помилився. Ми частково отримали інформацію про витрати «Голосу» за той період, який НАЗК ще не бачило. Поговорили з представниками обох таборів і ділимося враженнями. Була величезна сума грошей на початку року на рахунку і майже нуль в кінці року. Олександра Устінова – депутатка фракції «Голос», але з партії вийшла. У «Голосі» її підтримує 10 колег. Це на одну людину більше, ніж у групі другого табору. Ці 10 голосів обрали Устінову головою фракції «Голос» замість Ярослава Желязняка. І буквально днями віце-спікер парламенту оголосив Устінову головою фракції. Депутати з групи Устінової не приховують. Розкол у «Голосі» стався не в останню чергу і через гроші. Це було однією з причин. Ми не розуміли, як представники партії, як ці кошти використовуються. І коли випливли факти їх нецільового використання, ми, звісно, ставили питання перед керівництвом. Керівництво на ці питання не давало відповіді. В кінці 2020-го разом з колегами Устінова була у контрольно-ревізійній комісії «Голосу». Перевіряли, кому і за що йшли гроші партії. У мене виникло питання щодо того, куди і кому перераховувалися кошти, тому що деяка частина грошей перераховувалась, наприклад, діючим депутатам Київради. За якісь там незрозумілі надані послуги, там аналізи, тощо, що не можна було навіть побачити, подивитися на результати цієї роботи. Деякі кошти, я кажу зараз не про десятки, навіть не про сотні тисяч гривень, а про мільйони, йшли на ФОПів або на якісь компанії, які мали ознаки ефективності. За нашими даними, київська фірма «Ментіс» отримала від «Голосу» 2 мільйони. Отримала за що? За консультації. Консультації які? 369 усних консультацій, роз'яснень з питань практичних аспектів застосування Виборчого кодексу. Ще раз, 2 мільйони за 369 усних консультацій.
Це десь по 200 баксів за кожну. Але що розказували представники фірми партійцям? У підприємства зареєстровано 25 видів діяльності. Серед основних – оптова торгівля зерном та тютюном. Більшість видів діяльності взагалі між собою не пов'язані. А один із співзасновників компанії Костянтин Цимбал на своєму фейсбуці пише, що займається ремонтами на дому. Набраний номер не обслуговується. Додзвонитися до фірми чи її співробітників нам не вдалося. Телефони не працюють. Натомість у судовому реєстрі ми знайшли дані про кримінальне провадження ДФС щодо ухилення від сплати податків, у якому фігурує і фірма «Ментіс», та що, за нашою інформацією, отримала від «Голосу» 2 мільйони гривень. Ще в 2020-му 507 тисяч гривень партія заплатила Григорію Маленку. Він – приватний підприємець в сфері інформатизації. А ще – депутат «Голосу» у Київраді. Як ФОП Маленко отримав 250 тисяч за послуги з моніторингу та аудиту репутації. Це була якась історія про моніторинг ЗМІ, моніторинг соціальних мереж, до речі, можна навіть на правах реклами. Є такі, це не стосується цієї історії, просто щоб все було розуміло, що це не фейкова якась, знаєте, дуже багато хто закидує, що начебто якісь є там фейкові і такі речі. В цьому випадку мені дуже легко про це говорити. Я впевнений, що багато глядачів, користувачів має моніторинг-боту. У 2019-му Маленко запустив медіа-моніторинг-бот – безкоштовний телеграм-бот, який здійснює оперативний моніторинг українських ЗМІ. Ви створили бот. Крута дуже програма, яка кожен з нас може використовувати безкоштовно, а фактично для рідної партії ті самі послуги коштували, ну, відносно. Ні, це не ті самі послуги, це інші речі. Послуги, які надавалися для партії на той момент, це не послуги моніторингу боту. Це просто, ну, схожі, але вони, на жаль, не можуть виконуватися автоматично. Там були залучені для цього якісь працівники, люди, які не працюють офіційно в мене, але вони є або іншими фізичними особами підприємцями, або люди, які працюють в інших компаніях. Окей. Ще 250 тисяч Маленку пішло за організацію проведення телефонного інтерв'ювання 2050 респондентів у Києві. Платіж іде як на фізичну особу, тому я особисто думала, що, власне, ви виконували ці роботи, що ви там дзвонили, ні, доброго дня. Ні, ну, це було б дуже круто, якби я виконував ці роботи, ну, я в лапках безпосередньо. Ні, звичайно, ми використовуємо субпідрядників і працюємо з різними там агенціями, котрі займаються більш точково якимись речами. Маленко каже, тоді співпраця з «Голосом» була виключно комерційна. І на той момент він не був ані партійцем, ані депутатом в Київраді. Далі. Максим Нефьодов. Ну, ви його точно знаєте. Економіст, активіст, держслужбовець і спортсмен. Був заступником міністра економіки, очолював митну службу. Ідеолог Прозоро – крутої ініціативи, яка дозволяє моніторити і контролювати усі закупівлі за бюджетні кошти. «Голос» заплатив Нефьодову 516 тисяч гривень. А, да, забула сказати. Зараз Нефьодов теж у Київраді. Угу, від «Голосу». Ну, я надавав аналітичні послуги в партії в той момент. А що саме це було, якщо ви пам'ятаєте? Проводили аналітичні дослідження. Угу. А скажіть, будь ласка, ну, а ви до того, як стати кандидатом в депутати, робили ці аналізи або після того? До. Чому там послуги якісь там професійні не надавалися безкоштовно, як там спонсорська допомога? Тобто все-таки там півмільйона, це достатньо така... Я був би дуже радий, якби у мене була можливість фінансово надавати спонсорську допомогу у розмірі півмільйона, але, на жаль, після більше 6 років роботи державним службовцем, я був чесним державним службовцем, на жаль, такої можливості вже немає. Далеко не єдиний клієнт, з яким я працював і працюю як консультант, ну, якби це було б дивно, якби це була єдина історія. А стосовно оплати, знову-таки, мені б дуже хотілося, якби, гроші за роботу. Мені взагалі завжди платили б передплатою до того моменту, як роботи починаються, але, на жаль, в комерційних стосунках, чесно вам скажу, це не так. Вам досі не заплатили? Ні, мені заплатили, але зрозуміло, що це, ну, там, якийсь був графік оплати і останні кошти, ну, приходили... Ну, мені здається, до кінця першого кварталу. Я коли побачила, ну, вперше побачила, що в нас, з однієї сторони нам казали, в нас нема грошей
все робите самі, виключно платимо за застави. Потім я зрозуміла, що десятки мільйонів гривень йшли насправді там незрозуміло куди. Я дуже-дуже чекаю звітності партії «Голос» в НАЗК. Підсумуємо, скільки загалом грошей могло піти з рахунків «Голосу» у підозрілий спосіб? Ну, хоча б у 20-му, бо ота ревізія стосувалась якраз 3-го кварталу 20-го. Так от, питання виникли до сплати на майже 24 мільйони з партійної каси. Тут і транзакції, що можуть бути фіктивними, і перекази коштів особам, пов'язаним з партією. І наостанок ще один цікавий факт, про який ми не можемо не згадати. Офіс «Голосу». Скромна демократична партія оселилася в цілком пафосному місці. І ми не дуже можемо збагнути, навіщо їм знадобилася ця розкіш, яка, звісно ж, оплачувалась з партійних рахунків. Ще донедавна офіс «Голосу» був тут. Це вулиця Грушевського, поруч Верховна Рада, Маріїнський парк. «Голос» орендував тут приміщення. Ні, не так, орендував кілька великих приміщень і два паркомісця. Розташування люксове, і ціни на оренду відповідні – в районі $30 за квадрат. Так, за півроку 2021-го оренда приміщень «Голосу» набігла на понад 2,5 мільйони гривень. Компанія-орендодавець – ТОВ «Злата Ленд». Номер телефону компанії зазначений у реєстраційних документах один на кілька інших фірм, бенефіціаром яких значиться, зокрема, Томаш Фіала. Фіала – бізнесмен, засновник і гендиректор інвестиційної компанії Dragon Capital. Про його симпатію до «Голосу» писали усі ЗМІ. Та й цю симпатію Фіала ніколи не спростовував. Наприклад, його дружина у 2019-му закинула на рахунок партії понад 1,5 мільйона гривень. Переказували на рахунок партії гроші і працівники Dragon Capital. Ви шкодуєте, що ви підтримували партію «Голос» з огляду на те, що зараз відбувається? Ну, смотрите, я как иностранец, имею чешский паспорт, как вы сказали, я не имею права поддерживать политические партии. Добре, я переформулюю. Это надо сказать. Ви шкодуєте, що Наталія, ваша дружина, підтримувала партію «Голос» і вклала, ну, мільйони гривень в те, щоб вона відбулася? Ну, я думаю, что моя супруга, наверное, немножко расстроена тем, что произошло в «Голосе», ну і, мабуть, багато інших, які «Голосу» симпатизували. А тепер запитаємо про всі фінансові закиди у заступника керівника партії «Голос» Андрія Осадчука. Спершу про висновки НАЗК. Я не хочу це коментувати. Ми вважаємо, що висновок некоректний. Ми виграли всі суди і частково програли Верховний. Частково. Вертаємося назад і будемо розбиратися. Ще раз. Ми діли в межах тих можливостей, які дає нам закон. І ми вважаємо, що ми ніяких страшних гріхів не зробили. Абсолютно. А безпосередньо саму суть конфлікту, де фігурують гроші, Осадчук не коментує. Якби зараз у мене було рішення суду, я б зараз вам коментував. Зараз я вам нічого не можу коментувати, бо я знаходжуся в судовому процесі. Він триває. Про витрачені «Голосом» гроші за період, який НАЗК ще не бачило, Осадчук теж не говорить. Я не можу це коментувати, бо я не знаю цих фактів. Я ж не фінансист. І, схоже, не скоро дізнається, бо Рада звітів так і не повернула. А добровільно здаватися «Голос» наміру немає. Ми перші побігли і єдині подали. І вибачте, вигребли по повній програмі. Зараз ми в цьому питанні чітко дотримуємося законодавства. Так. З грошима наче закінчили. Тож тепер давайте трохи про політичні закиди, які останнім часом все більше звучать на адресу обох розколотих частин «Голосу». Йдеться про до непристойності часті виступи представників залишків партії «Голос» на телеканалі «Україна-24» Ріната Ахметова. Бачите, дайте, я зараз вийду. А, ви будете, окей, добре. Взагалі-то ми думали, що він іде працювати в сесійну залу, бо там зараз обговорення і голосування, але ні. Вас звинувачують у роботі на Ахметова. Які є докази? Ви часто на його... Подивіться на мої голосування. Зараз всі, хто не працює з Офісом Президента, звинувачують у роботі на Ахметова. Це ж дуже смішно. Дякую. У представників іншого табору «Голосу» запитали про зустрічні звинувачення у роботі на Банкову. А чого не на Ілона Маска?
підтвердженням цього є моя заява про злочин Офісу Президента по приховуванню інформації про Татарова, про те, що він і далі керує правоохоронною системою, що, зрештою, підтвердив президент в своїй підсумковій конференції. Зареєстрована, але, на жаль, досі не розглянута постанова про вжиття санкцій по Коломойському. Я думаю, Банкова в захваті від такої співпраці. По-перше, всі партії парламентські отримають кошти виборців. І очевидно, що виборці мають право знати, куди кожна партія витрачає їхні кошти. Як ми вже досліджували в своїх перевірках, мають місце і мали місце випадки, коли ці кошти витрачались, просто перераховувались за ненадані послуги. І, по-друге, без відновлення звітування виборці не бачать, хто ще, крім них, в тому числі, які фінансово-правословні групи фінансують ту чи іншу партію. Є один простий варіант, який дозволить зняти одразу обидва питання – повернутися до звітування. Але вже зараз очевидно, що для когось таємниці дозволяють берегти мільйони.